Судове засідання з'явився представник відповідно до чапу, тому що доктор Кочко та представник доктор Кочко. Ви представник також? Ні. Thank you.
квартира 60, приватний підприємець. Дайте питку. Народився 1 вересня 1979 року. Федько Сергій Анатолійович, зареєстрований, вулиця Балхаська, будинок 9, місто Кривий Ріг. Працюю приватним підприємцем. Знімайте, коли може йде в платі, ваші права справи, коли як собі складів отриманий бонус, то на конкурсі, це він мали ще будуть, і буде дивлятися. Ми слухали справу за вашу відсутність, оголошували перерву. Значить, ви ознайомили з матеріалами справи, з тим, що ми слухали. Перерву ми оголошували для того, що одне питання стоїть в апеляційній скарзі по справі. Це чи надали ви нотаріусу повідомлення належним чином підписане відповідачем про повідомлення про нотаріальний напис. Для чого вона повинна бути? Маєте після 30 днів, після того, як його повідомили, здійснитися нотаріальний запис. Попова ми просили надати. Це повинні надати або компанія, або нотаріус. На сьогоднішній день що ви суду надасте? Одне єдине питання. Чому неправильно написано нотаріальний напис? Ви говорите, що правильно, все дотримано. Комерко говорить, що 30 днів ніхто не виконав. Нотаріус не виконав. І нема матеріалу справи доказів тому, що нотаріусу було надано. Або нотаріус повідомляв довго, або це повинно товариство було повідомляти. Перерва на сьогодні, щоб ви надали нам доказ. Пояснити, що вам наступне. Значить, зараз у Союзі України ще дві пов'язані справи. В одній із справ я подав заяву про притягнення до кримінальної відповідальності Хоменка за використання вкрадених документів і за використання підроблених документів. Я хочу звернути увагу, що ці матеріали ми виявили при ознайомленні. На сторінці 32 міститься довіреність, видана нотаріусом Російської Федерації. Значить, у нас в Україні вона не дійсна, вона не авторизована. Ця довіреність була виготовлена на підставі вкрадених у Вдовова документів. На сторінці 90-43 міститься вкрадені Хоменко, коли він працював слідчим, документи із кримінальної справи у Довгицівському районному відділі. А саме, підроблена документ технічного паспорту на квартиру, яку начебто виконував за його свідченнями, доданими до матеріальної справи, Верні Гора Володимир Петрович, керівник товариства земельної відповідальності «Електротранс». Це документи 2004 року. В них не могло бути їх у Вдова у Російській Федерації. Крім того, на сторінці 10 міститься витяг, який завірений печаткою номер 2 до Гринцівського районного відділу поліції. Тобто Хоменко з метою, після того, як за моєю заявою його змінили з органів поліції, Хоменко витрав ці документи, сфабрикував саме постановку цього питання. З цього питання я передав документи у внутрішню безпеку. І сьогодні я обіцяв Горповському подати офіційно письмову заяву про вчинення кримінального злочину. Я вважаю, що використовувати суд далі для втягнення в кримінальні справи смислу немає. Не могли бути порушені, тому я пропоную відмовити він, не приїхали сюди, я розумію, Хоменко. Чому не звернули в суді першої інстанції? Я попереджу зараз у іншій справі. У нас у Папарігі зараз розглядається справа про зняття реєстрації в Вдовій.
заключення у Бабіна розглядається справа така про відсудження цієї квартири у вдового, якоби, тому що комент розраховував, що апеляційний суд скасує, гармонізувати, скасує правильно по суті діло, справа рішення папариги. Вона не знала, що воно зроблено, а точніше не звернула увагу. Ну і представник теж не звернув увагу на те, що використовувати підроблені документи, його можна було у своєму сказати, що вперше. А дайте доказ, що це підроблені документи, і ваша честь, я вам показую, у матеріалах справи у вас містяться, печатка, підроблено номер 2, Касаганського району відділу. Ось він, печатка номер 2, слідчого відділу. Про що? Докази, які начебто подає вдову з Російської Федерації до Буті у районному відділі. Ось ось початка районного відділу слідчого. Більше того, у інформації... Яке відношення має до нашої справи? Так, ваша честь, ми не можемо розглядати справу, яка побудована на кримінальних доказах. Дайте вирок. Вирок який? Комент буде. Ну я не в тому справу. Значить, ми можемо... Я вас почула. Ми можемо розглядати, але вам треба дивіться. Я вашу думку почула. Окрему ухвалу може винести потрібно. Дивіться. Значить, на цій сторінці інформація, яка для підтвердження заводить заблуждення правосуддя. Заява. Заявник свідчий відділ Довгинського районного міліції. Звідки у громадянина Росії, який проживає, можуть бути такі дані. Більше того, ми зробили запит на поліцію. Ми розслаблені на рішення номер 2177 номер 15. Ну, то на рішення попереги, я так розумію. Ваша довірність від нас справді є. Ми перевіряли, що Росія не говорити, і ми чому дають довірність до ефіру. Ну, то не вислухайте. Володимира Віталійовича Хоменка. Вдова. Яка справа? Ви маєте на увазі номер якого? 71-1-15. 211-10-16. Це цивільна справа, номер суду першої інстанції. Закрити цю справу. Значить, не піддаючися на провокації Хоменка. Я вдову, крім Хоменка, я ще вдову сам позивач. Вдового немає, він живе, тобто за кордоном його немає. Ви вважаєте, що він надав довіреність, яку не можна, чи він не надавав довіреність? Перше, значить, оцю довіреність ви не можете приймати, бо вона завірена в російській. Нема навіть такого апостолу. У нас у цих справах можуть приймати громадяни України або іноземці, які законно перебувають в Україні. Я прийму міжнародні угоди, можливо, треба порядку щось перевірити, чи вона досідіє, враховуючи політичну ситуацію. Але раніше довірності для цього у нас є закон про нотаріат. Для того ви мене ніколи не випускаєте, якщо я не приношу нотаріально завірено нашим нотаріусом українським. Але я вам повідомляю, що дана довіреність, я зв'язувався з Довгим через свій канал, дана довіреність, він не давав в Москву, він живе в Астрахані. Він втік звідси, тому що його хотіли переслідувати ці підприємці, він був столяр. Це по моїх столярських цих ще 2003-2004 років, я зрозумівся. Він втік в зв'язку з тим, що його хотіли принапрягти. Ні, росіяни. Він мав посвідку на проживання, він її давно немає. Він навіть не знає про ці всі
вимоги. Вони взяли паспорт у нього, він поїхав, зробив другий паспорт, звернувся в Росію, забравши сім'ю. Вони підбирали ці. Коли Коменка звільнили за мої заяви, він багато на натворив, звільнили за війну, вони забрали документи і підробили, довірилися цей позов, подали. Ну, по суті, Папаріга, в принципі, правильно вирішила. По суті. Ну, вона не знала цих подробностей. Я вам показую. Ось, дивіться, я можу попросити долучити до матеріальної справи копію перевірки цього. Тут правильно, так, місце його проживання. Шановний. Ну, я ж вас не перебував. Так, тобі тоді... Шановний, я отримав гроші, ви отримали це второго. Ви представляєте всі одну установу, так? Не можу бути, можу чись. Ну, як? Ми довіряємо. Ми одно установу. Я не поясню, по Кіровському бігу не відбули, тільки я працюю. Так, ми все є. Дивіться, ви конкурируєте. А я ж конкурую. Це наше право зараз, так? Наше право. Я вам надала довіреність одна й та сама особа. Вона має право 10 років. Так. Ви не знаєте про один думку. Просто ні, просто чесно. Я раніше не знаю. Я не знаю. У вас і думка різна по цій справі. Дійсно, я не розумію, при чому дійсно. Ну, це ж розумієте, хто заробляє за цю. Шановні, колега, будь ласка, не перебувайте на мене, вам дадуть слово. Вам дадуть слово. Тоді поважайте мене, тому що ви мене... Дивіться, я можу надати доказ, що ми зверталися на відміну колеги до правника. Оголошується перерва. Будь ласка, надайте письмово, все, що тільки коротенько, я розуміло, надайте ваші пояснення, те, що ви зробили, письмово. Добре. Коротенько. І на доказ пояснень надайте документи. Ну дивіться, це матеріали цієї справи, я можу копію додати. Письмово, будь ласка. Погодьте із Поповим. Ні, я погоджуюся з вами. Не погоджуюся з вами. Якщо вам не подобається, то там рішення не буде. Якщо комусь не подобається. Чекайте, перерва, оголошуйте, надайте письмово. Письмово, це пояснення потім ще. Подобно ваші письмові пояснення раніше надайте, щоб ми могли прочитати, ознайомитися, розібрати, про що ми говоримо. Оголошувала перерву до вас питання. Про надання доказів, про те, що нотаріус, ви докази тому, що повідомлені, хто був про нотаріальну мапу. Є у вас так буде? Може, чесно, ні. Якщо приходить другий суддя, можете предоставить? Можем. Мы только похвалим всю работу. Поэтому с официального суда не будет похвалы, поэтому я считаю, что суда первой инстанции это была права и са... Ну, как вы разумеете, что никакой ухвалы не будет, потому что это обов'язок ваш надать доказы. Мы вас запитали, мы даже не можем не объявлять перерыв. Мы вас запитали, вы нам что-то сказали, мы вынесли решение. Слушай, если я ответчик, я не истец, моя обязанность совсем другая. В суде первой инстанции сказали при своем посылке. Я довел. Вони говорять, що не отримував я ніяк. Это їхні вопросы, почему не сделали запрос на тайну? Суть это я должен делать. Я ответчик, а не естественно в этом деле. Поэтому я не буду делать работу из сам. Если он не знает, то его проблема. Я не собираюсь проблемы. Ага, что-то такое. Все ответчики делят. Если все считают, что он что-то нарушил, пускай тогда кажут. Где это взять, я по адресу ему указал на собираюсь. Дивіться, я хочу коротенько сказати ремарку. Значить, у нас через тиждень буде у попереднє питання про скасування реєстрації в кредиті. Я абсолютно впевнений, що вона винесе, тому що таку позицію займає від реєстрації. Значить, і тут же негайно факторингова компанія перепродасть, тому що немає ніяких перешкод для перепродажі. Тому я просто хочу враховувати для того, щоб наші не було конфлікту та інтересів рішення цього суду. Тому що має жодного конфлікту інтересів. Ні, ну дивіться, якщо ми зараз, ну не дай Бог, я знаю, що вони прийняли, не дай Бог, ми прийняли на користь вдома громадянина. Ну це виникати на скандал. Так, не завіть на суд. А? Та я не дам. Так, оголошується перерва. До 6 січня. 2016 року. А на 16 годину, наступного, на 6 вівторок, будемо мати
А інститут скільки? 15. Цього судове засідання можете задати. Будь ласка.